Ось тут, на березі Дністра, зовсім близенько від садиби Нанашкова хата і від будиночків Нанашкові хатки є ось такий комплекс, який називається Стрілецький замок. Тут є ресторан, де готують форель, є ферма форелі, різні страви бойківські. І ще така родзинка, тут є басейн. Ще холодно, але дуже-дуже скоро, надіємося, потепліє. І відвідувачі, які обрали для проживання та відпочинку Нанашкові хатки, зможуть ось тут відпочивати, купатися, насолоджуватися карпатськими краєвидами. Ой, красота. Ти купаєшся в басейні і чуєш шум Дністра.